В умовах воєнного стану вступна кампанія 2022 матиме велику кількість нововведень. Найперше, замість традиційного ЗНО, учасники складатимуть національний мультипредметний тест. Також дещо змінено терміни подачі документів абітурієнтами до вищих навчальних закладів. Зокрема, в Ужгородському національному університеті їх прийматимуть з 29 липня до 8 серпня для вступників на основі індивідуальної усної співбесіди та творчих конкурсів, та до 23 серпня для вступників за результатами мультитесту та творчих конкурсів, складених з 1 до 18 липня. Також цього року всім абітурієнтам необхідно написати мотиваційний лист. Є певні спеціальності кон'юнктурні, так, на які і на контракт повинен бути цей тест. На інші спеціальності, на контракт за бажанням вступника, вони можуть вступати тільки за мотиваційним листом. Ну, які це кон'юнктурні? Ну, наприклад, галузі знань. Ну, це соціологія, наприклад, психологія, це є право, міжнародне право. Ну, з цим переліком можна також ознайомитись на сайті у правилах прийому. На інші спеціальності, якщо хтось з абітурієнтів не буде мати цього тесту, його влаштовує навчання за контрактом, то можна буде подавати заяву і подавати туди тільки мотиваційний лист. Так само, як і в минулі роки, на державне замовлення можна подати 5 заяв максимум, на контракт 20.